Всім привіт! Вітаю вас з новою рубрикою на каналі. Вона, мабуть, вже супермейнстрімна. Я буду тестувати лайфхаки з інтернетиків. Тут у нас TikTok, YouTube, Instagram. Я зібрала просто всі можливі лайфхаки. Сьогодні в нас 5-6-7 штук. Сім лайфхаків. Я зібрала трохи дивні, трохи більш адекватні. Коротше, давайте починати. Значить, перший лайфхак. Починаємо з гуаші. Значить, перший у нас лайфхак, в якому кажуть, що якщо 20 секунд потерти гуашою оцим камінцем, точніше масажером камінцем, то ваші брови зафіксуються повище, буде типу броу-ліфтинг. Я не знаю, чи вірю в це. Коротше, давайте перевіряти. Навіть не будемо про це думати. Я вже зволожила свою шкіру, якщо що. Має бути нормально. Якраз тільки-тільки нанесла крем, бо гуашу, ну, не дуже можна на суху шкіру, якщо чесно. Я не дуже розумію, що вона робить. Ну, типу, вона піднімає ніби як свою брову. Насправді, мені здається, що якщо у вас вколоти якийсь ботокс, чи ксіамін, чи діспор, чи щось, якась така бідота, так це не поможе. Коротше, розробляю брови. Оце сторона без. Оце сторона з. Нічого не змінилося. Дуже прикольно. Ну, я, якщо чесно, не думала, що, знаєте, вона там застигне, там брова. Боже, який не відірвати на голі. Слухайте, ну я не бачу різниці. Ну, різниці нема. Ой, ну що сказати, що сказати. Знаєте, єдиний варіант, якщо я буду сидіти отак. Зараз я не можу говорити своє м'язи на обличчі. Я просто роблю собі ботокс вже другий раз підряд, і після цього дуже дивно, коли в тебе рухається дуже активно оця вся міміка, вона знову повертається, і тобі дуже дивно, бо вона й до цього, коли в мене був ще ботокс не розчинився, ну, точніше, ксіамін у мене. Коротше, вона й до цього активно, тобто ти не відчуваєш себе ніби ти камінець. Але коли вона супер активна, це дуже дивно. Хоча, до речі, він не сильно ще розчинився, але сенс не в цьому. Коротше, я так думаю, що вона, от бачите, я от цією бровою так можу тримати одну м'язу, ти такий тримаєш, та-дам, можливо, фокус у цьому. Але, ну, лайфхак не працює. Поїхали далі. Також гуаша. І тепер нам пропонують з вами потерти губи ним. Кажуть, що буде якийсь неймовірний результат. Я сподіваюся, ви запам'ятали мої губи до, бо я їх так запам'ятала. Я не знаю, чим терти, в мене ще й лопнула губа. Точніше, хтось її зжер. Не хочу собі ще більше проблем з губами. Але пишуть, знаєте, і філер вам не треба, і нічого вам не треба. Але зараз виявляється, як завжди, що це як завжди. Ну, окей, а я собі, можна сказати, поскрабувала губи, бо я цим скрабком собі зняла верхню шар шкіри, там, де підсохла на губах. Але окей. Коротше, я втомилася. Бачите різницю? Ну, мені здається, в мене трошки червоніші стали губи. Але чи стали вони більше? Оце головне питання. Можливо, ну зараз трохи почекаю. Ну, ніяк після філеру, я скажу чесно. Ну, взагалі, бо зовсім ніяк після філеру. Трошки більше. Ну, от, я б сказала, зовсім трошки. Ну, це логічно, бо коли ми робимо такі рухи, в нас сюди притікає кров, в принципі, як і будь-який пламбр, там пекучий, ще якийсь. Я просто змушую сюди кров притікти, і якби так от у вас трошки збільшуються губи або що-небудь інше. Але насправді ні, тільки губи. Так, зараз я знайшла плампер свій. Бо наступний лайфхак у нас з плампером. Що стосується цього лайфхаку? Як на мене, воно того не вартує. Ви можете скористатися плампером. Не треба собі терти губи, не треба їх собі травмувати. Якщо у вас філлер, я не знаю, чи можна, звісно, такими агресивними рухами його десь посунути. Але я б не радила. І взагалі, гуаша чудова річ, але треба користуватись нею дуже обережно. Лайфхаки гавно. Ну, ніхто не здивований. Наступний лайфхак. В ньому вказано, що треба нанести плампер за межами губ. Тобто має дати більший ефект. Ну, хорошо. Я беру свій один з найулюбленіших пламперів від Catrice. Показую не тою стороною. Так, давай. О! Catrice
Volume Extreme у мене написано, що він вибілює, оптична ілюзія, коротше, вибілювання зубів. Це тому, що у мене такі блакитненькі. Наносимо одну сторону, як зазвичай, я просто так от пам-пам і все. Але я не виходжу бачити за контур. І другу сторону я наношу так щедро за контур. Дуже смачно пахне, знаєте, так м'ятно. Коротше, я нанесла дуже щедро. Я думаю, там видно, що я, бачите, блищить отут. Давайте трохи почекаємо. Мені здається, що від цього буде результат, але не той, на який ти очікуєш. Ну, тобто, я люблю, коли в мене чіткий контур губ, тут, знаєте, будуть такі, отакі пельмешки, але трошки більш розпливчаті. Так, поки оце все в мене тут воркінг-воркінг, давайте наступний візьмемо лайфхак. Я побачила відосик, на якому дівчина робить оцей модний лук з вибіленими бровами. Оскільки я не хотіла би займатися тим, щоб їх висвітлювати, що в принципі дуже навіть логічно, я вважаю. Я хочу спробувати саме цей лайфхак. Там використовують два консилери. Один темніший, другий, точніше, один в тон твоєї шкіри, той, який темніший, і другий прям супер світлий. І мені супер цікаво спробувати, чи вийде у мене от цього двома консилерами вибілити собі, таким чином зробити оцей лук. Мені дуже цікаво, я скажу одразу, що я взяла консилери, які мені не шкода. Це в мене консилер від Lorena, він непоганий, він прям супер непоганий, в нього такий сяючий фініш, але просто він не мій улюблений. Я дуже рідко ним користуюсь, ну і просто він супер бюджетний. Треба той консилер прям дуже добре розподілити. Ну, звісно, скажімо так, різниця вже є. Ну і потім, як ви здогадалися, поверх усієї цієї бідульки мені треба буде нанести світлий консилер. Мені просто цікаво спробувати такий лук з такими бровами, мені здається, що це прикольно. Ну хай буде так, виглядає супер дивно, я знаю. Я виглядаю прям супер-супер дивно, ну але нічого, що поробити. Робиш, якщо життя таке. І зверху я буду наносити світлий. Мені здається, що в мене нічого не виходить. У мене дуже густі брови насправді. Ну, от прям дуже густі. І мені здається, що з моїми бровами це трошки дивно виглядає. Ну, не знаю. Цікаво, що ви скажете. Зараз роблю такий лук, що ніхто його не зрозуміє. Ну, але нічого. Отак от. Мені здається, що в принципі в мене вийшло, як у дівчинки, але це не вибілені брови, розумієте, так, це не стерті, ніби я їх висвітлила, а вони почали відростати. Може ви у когось бачили, бо вони починають відростати, такі темні волоски з'являються. Не знаю, коротше. Хай поки що буде ця одна. Другу я нанесу зараз за кадром, але сенс в чому? Мені здається, що лайфхак дуже навіть робочий. Як би дивно це не звучало, це супер легко. Якщо зараз прибити це все пудрою, я думаю, буде дуже навіть класно. Тому, да, якщо ви хочете якийсь отакий ефект на оцих модних макіяжів, то да, це абсолютно працює. Дуже навіть прикольно, я б сказала. Так що буде в мене сьогодні лук з такими бровами. Так, поїхали далі. У нас є дезодорант. Ви, мабуть, задаєтесь питанням, не хіба воно тобі? Я вам скажу, бо це буде використовуватись у нас сьогодні як праймер. Я скажу одразу, що в цій рубриці буде дуже багато дивних лайфхаків. Я вже колись тестувала смазку в якості праймера, якщо що, вона не дуже. Коротше, я не знаю, в чому прикол, чому використовувати дезодорант, мабуть, бо він має якось в себе вібрати себум, але не всі дезодоранти цим займаються. Якщо що, в мене... Оу, що ж ти в мене? Ти в мене дезодорант? Окей, це дезодорант, бо я антиперспіранти, коротше, багато варіантів. У мене це дезодорант, він абсолютно натуральний, тут в складі написано, що взагалі він просто, я не знаю, ледь не з одного повітря зроблений. Я, якщо що, на себе намастила ще, він у мене новенький, і він чекав цього часу, коротше. Давайте мазюкатися, я мажу праву сторону ним, пахне нічим, намазюкаюсь, тут жирненько намазала. Він на шкірі не застигає, бачите, тут такий от блиск. І зараз поверх будемо наносити тональний, звичайно, що ми тут? Хіба дарма ми це все робили? Добре, давайте знімемо пломбир, дивіться.
ця сторона, на якій я нанесла пломбир, за контур, ця, на якій я нанесла, як звичайно. Давайте знімати. Чекаю ваші коментарі. Сторона з лайфхаком, сторона без лайфхаку. Ну, що сказати вам? Отак от, профіль. Знаєте що? В мене, по-перше, літає якась комашка, а по-друге, в мене вже вся стіна в блискітках. Ось такий от у мене б'юті-куточок. Коротше, мені здається, різниці нема. Крім того, що тут контур губ, бачите, він такий кольору шкіри, а тут він більш червоний. Ну так, вони ніби трошечки більше, але більше оця частина, логічно, бо сюди ніби як має приливати більше крові, але мені не подобається. Ну, типу, я не впевнена, що це саме той ефект, якого я очікувала, якщо чесно. Тому не знаю, якось я не дуже в захваті. Так, зараз я зроблю другу брову і повернусь до вас наносити тональний, ну, той дезодорант, що ми з вами намазюкали, і будемо порівнювати. І якщо що, це не останній лайфхак. Бачите, я навіть і половину макіяжу не зробила, а вже воно скільки ми лайфхаків протестували, і скільки з них виявилися адекватними. Ну, в принципі, нічого іншого я й не очікувала. One brow later. Так, у нас додався спалах, щоб вам було краще мене видно. І давайте наносити тональні. Що? Давайте до того, як нанесемо тональне, ми з вами розберемося з бровами трохи до кінця. Коротше, в чому сенс? Я просто підростушую оці кордончики. Було б добре взяти пензлик. Але де він? Просто треба розтушувати кордончики консилера, який оце навколо брів у мене. Ну такий, звісно, в мене сьогодні образ буде. Багатьом не сподобається. Ну, що ж, поробиш? Якщо хочеться робити щось отаке. З бровами закінчили. Констатую, лайфхак робочий. Виглядає от тупо так, як на фотках. Дуже прикольно і класно. Мені подобається. Далі, поїхали наносити з вами тональний. Я так наношу не дуже презентабельно, але як є. У мене тональний ламель Smart Skin. Бачите, купила сама, воно ще штучка з Євою. Так, тушую. Що стосується дезодоранту? Просто нагадую, раптом... Що ти кашляєш, котик? Не кашляй. Раптом ви забули за пару хвилин на оцій стороні, на оцій, у мене дезодорант в якості праймера. На іншій стороні взагалі праймера в мене сьогодні нема. Хочу подивитися, на що я наносила той дезодорант, чи щось зміниться і що взагалі буде. Якщо що, поки що. Різниці нема. Ну, я, якщо чесно, не очікувала, що вона буде. Але окей. До речі, дуже прикольний тональний ламель. Я думала, мені не треба цю колекцію, коли вона тільки вийшла. А потім купила її через півроку і така, вау, а що я не купила раніше? Так, ну, я так приблизно нанесла тональний. Ще зараз трохи за кадром підтушую. Але сенс в чому? Сенс-то в тому, що по суті... Нема ніякої різниці. Подивимось, як далі в процесі макіяжу воно все буде поводити. Можливо, з'явиться якась велика різниця, в чому я супер сильно сумніваюся. Але подивимось. Так, у нас з вами лишилося два лайфхаки. Я зараз сиду, роблю собі мейк і повертаюсь з вами їх дороблю. Так що не йдіть нікуди. А поки я оце собі наводжу красу, не забудьте поставити лайк. Обов'язково поставте лайк на це відео. Написати коментар. Наприклад, як вам мої оці вибілені брови, і обов'язково, от прям дуже обов'язково, не забудьте в кінці написати коментар про те, який лайфхак вам сподобався, і як вам мій образ, який буде в кінці, як він там буде, я ще не знаю, але не забудьте про це написати. Також не забудьте підписатися на мій інстаграм, на мій тікток, там усюди різний контент, взагалі все різне, так що підписуйтесь, заходьте і... Супер важливо, не забудьте підписатися на мій ютубчик. Ну або перевірити підписочку, бо якщо ви підписані, ви просто бусинки. А якщо ні, то ви бусинки, але не такі бусиночні. Да, отак от я, отака от я, інтелектуалка, бусинки-бусиночні, ще й мушка літає. Зараз закінчу макіяж і повернусь далі з вами робити два прикольних лайфхаки. Так, по
поки що виглядає трохи дивно, але нічого, в кінці, думаю, буде топчик. Давайте пробувати наступний лайфхак. Це у нас лайфхак про рум'яна, і це дуже прикольний варіант рум'ян. Значить, нам знадобляться ось такі світло-рожеві рум'яна. Ми їх наносимо от сюди, от. Ого, я, звісно, да. Я люблю нанести побільше, скажімо так, і трошки жовтеньких. У мене якраз оцей eye paint від About Face, такий самий, як на відео. Рум'яна теж майже такі самі, тільки не від Huda Beauty, а від Revolution. І, коротше, ту всю бідусю тушуємо. Має бути якось незвично. Ну, це виглядає трошки як... Скажіть слово. Я люблю шльову. Отак от. Коротше. Отак от це виглядає. Що скажете? Яке я шах нанесла, дуже дебільно. Але що стосується кольору? Мені не дуже подобається. Оцей жовтий підтон. Дуже не любителя. Дуже. Закінчу макіяж і приходжу показувати вам останній лайфхак. І так, я повернулася вже з повним макіяжем обличчя і навіть губ. І останній наш лайфхак якраз про губи. Я вже зробила ось такий макіяж, у мене тут олівчик для брів, а всередині помада від Kaleidos. Лайфхак заключається в тому, що нам треба взяти рум'яна і закріпити ними наш макіяж губ. Я взяла рум'яна, які в мене зараз нанесені, щоб воно якось трошки... між собою подружилося. Боже, в мене вже в чомусь. Я вже робила собі, коротше, веснянки. Дивіться, в мене постійно тече той сраний спрей, але хай буде. Коротше, я не соромлюсь, набираю рум'яна і закріпляю. І закріпляю, і закріпляю. До речі, Huda в відео каже, що це не обов'язково мають бути рум'яни, що це може бути будь-який крем, будь-який пудровий продукт, тобто ви можете закріпити тінями або чимось іншим. Зараз я отут трошки підчищу. Але в цілому, зараз я додам ще трошки Dior на серединку губ, бо у них такий трошки блискучий фініш. Ну, якось так. Я не знаю, в мене через те, що в мене була матова, ну, в мене така мусова помада, тобто вона не застигла в нуль, вона не дуже сильно закріпилася, але, як на мене, виглядає дуже навіть прикольно. Лайфхак оцей з тінями, рум'янами, він супер робочий. Хіба не знаю, наскільки правда про те, що у вас буде триматися весь день макіяж губ. Мені здається, він його не дуже продовжує. Але нічого точно стверджувати я не можу, бо я поки що не пробувала. Мабуть, колись все-таки треба провести такий тест, але лайфхак класний, лайфхак робочий. Якщо ви нанесете якийсь прозорий блиск, то зверху ви можете якийсь рум'ян. Ну, коротше, ви можете нанести будь-який пудровий продукт, і воно буде працювати. Наскільки це стійко? Питання хороше. На жаль, поки що відповіді на нього я не маю. Ну все, лайфхаки в мене на сьогодні закінчилися. Буду дуже сильно вас просити надсилати якісь цікаві лайфхаки мені в Instagram. Я більш ніж певна, що ви знайшли якийсь трешак, який ми можемо спробувати разом. Також напишіть в коментарях, як вам ця нова рубрика, чи вам цікаво взагалі дивитися лайфхаки, може це тільки мені цікаво. Дуже вам дякую за перегляд, не забудьте оцінити мій лук, який в мене вийшов. Не звертайте увагу на якісь постійні проблеми протягом всього відео з моїм волоссям. Щось в мене сьогодні, коротше, bad hair day. Ще раз вам дуже дякую за перегляд, на цьому на сьогодні все, па-па!